А от у Сімферополі ховають зрадника Стрімусова. На панахиду з'явилися всі колаборанти, гауляйтери тимчасово окупованих українських територій. Балицький, Аксьонов, Развожаєв, Сальдо. Прибув навіть керівник адміністрації Путіна Кирієнко. Труна із нібито тілом Стрімусова відкрита, правда, обличчя закрите вуаллю. Нагадаю, за даними російських так званих ЗМІ та окупаційної адміністрації Херсона, 9 листопада колаборант загинув у ДТП.